Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТІВІ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 листопада. Сьогодні у випуску. Цифрове місто. Міжнародний форум IT People Суми вдруге відкрився на Сумщині. Незручне сусідство. Колектив класичної гімназії скаржиться на будівельні роботи, що проводить 8-ма школа. Вперше за 64 роки бібліотека на Луці відчинила двері після капітального ремонту. Міжнародний форум IT People Суми вдруге відкрився на Сумщині. Фахівці з України, Польщі та Естонії обговорили впровадження системи «Цифрове місто», а також підписали меморандум про співпрацю. У рамках форуму, який відбувається на базі СНАУ, дві дискусійні панелі. Спершу обговорюють впровадження IT-рішень в аграрній сфері. Основні теми, які ми сьогодні розглядаємо, це точне землеробство, це смарт-фармінг в молочному скотарстві, це комп'ютерні технології, які пов'язані із так званими мобільними придатками до комп'ютерних систем. Я цей форум бачу сьогодні як поступовий розвиток сучасних технологій у аграрному секторі, в переробці, що позитивно обов'язково вплине на розвиток області. На форумі присутні іноземні спеціалісти з Естонії та Польщі. Говорять, структури аграрного сектору України та країн Євросоюзу відрізняються. Проте сфери, на які орієнтуються держави, спільні. Це впровадження IT-технологій в різні сфери економіки, говорять гості з Польщі. Є вже початок конкретної роботи. Я впевнений, що саме співпраця вашого університету і Люблінського університету це буде підстава для такої наукового забезпечення співпраці наших країн в аграрній гаузі. Цифрова Україна, цифрове місто. Друга частина форуму. За словами учасників заходу, IT-технології сьогодні не розкіш і не забаганка, а необхідність. І цифровізації, і застосуванням її у практичній економіці нашого суспільства, і в аграрному секторі, і в машинобудуванні, і в бізнесі. Це сьогодні досить важлива тема. І ми проводимо це заради того, щоб навчатися тому досвіду, який сьогодні є в інших країнах. Нам Євросоюз досить успішно допомагає в цьому плані, виділяються кошти. Ми повинні впроваджувати інтелектуальні системи, повинні впроваджувати блокчейн-технології, впроваджувати електронні сервіси і поступово переходити або взагалі, скажімо так, робити такий ривок переходу в Digital Ukraine, Digital City. А коли ми один одного почуємо, почує влада, почує освіта, так і наші молоді люди, студенти, співробітники, викладачі, IT-компанії також долучилися до нашого форуму. Я маю надію, що разом ми все-таки це питання зможемо розвивати. Програма «Цифрове місто» охоплює усі сфери життя суспільства, проте пріоритетні галузі має визначати міська влада разом з громадою та експертами. Актуальним, наприклад, є питання запровадження електронних квитків у транспорті. Должен бути вибран удобний, понятний спосіб оплати проїзду. Проїзду як в налічній, так і безналічній формі. Люди повинні повірити в цю трансформацію, що вони реально приносять. Що це не просто дань моді, що от ми зараз вдруг зробимо все цифровим. Це реальне улучшення качества життя. Крім фахівців з Польщі, своїми ідеями на форумі діляться естонські спеціалісти. Сьогодні ця країна – одна з лідерів у розвитку IT-технологій для бізнесу. Тож географічно розширюватись закликають і українські компанії. Пользуюсь эстонскими электронными цифровыми решениями, которые позволяют вести бизнес через Эстонию во всем мире. И пользуясь также нашим географическим местоположением, а также очень удобной и благоприятной для бизнеса юрисдикцией, можно через Эстонию выходить на новые рынки. Взаємодія освіти, влади і науки – секрет успішного розвитку міста та добробуту населення. З цією метою співпрацю закріплюють підписання меморандуму між «Хайтек-офіс» та Сумською міською радою.
Ми кажемо не тільки вже про виробництво, про економіку, а ми будемо казати також і про сферу послуг, про місцеве середування. Я думаю, що всі сьогодні сфери нашого життя чекають цифровізації, тому що це розвиток нашої країни. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Незручне сусідство. Батьки учнів класичної гімназії скаржаться на будівельні роботи, що проводить сусідня 8-ма школа. Говорять, внаслідок обробки стін у дітей, що мають алергію та патологію верхніх дихальних шляхів, почалися ускладнення. Чому роботи проводять під час навчального процесу, з'ясовувала наша знімальна група. Страшенний гуркіт та їдкий пил – таку картину кілька днів поспіль спостерігають у класичній гімназії. Сусідній навчальний заклад, школа номер 8, почав ремонт фасаду. Все б нічого, та гімназисти почали скаржитися на сухість і неприємні відчуття у горлі. Дуже сильно опасно дітям-алергікам або з різними пульмонологічними заболіваннями. Тому я вважаю, що цей питання потрібно було вирішити саме на канікулах або в літній період, коли немає дітей, коли йде пиль в окна, діти тут теж гуляють, зараз хороша погода. Занепокоєні вчителі, говорять, будівельники починають працювати після обіду, а це заважає навчальному процесу, який в гімназії триває до 16-ї години. Це навчальний заклад і потрібно виконувати певні, як мені здається, санітарні нормативи. Коли працює піскоструйка, я не знаю, може я невірно даю назву, це суцільна хмара пилу, який осідає на навколишньому середовищі, який доходить до нашої гімназії, під яким діти займаються фізкультурою, тобто йдеться про здоров'я наших дітей. На прохання, вмовляння, виклики поліцейських, говорять гімназії, реакції не було, тому звернулися до журналістів. Вчора визивали батьки поліцію і приходив участковий. Вот. Ну, это, ну, не подействовало. Я обратился к рабочим, попытался объяснить, что нельзя во время учебного процесса выполнять ремонтные работы, тем более такие, когда несет дети, там неизвестно, что в этом смоге находится. Ну, сегодня опять работы продолжились. З візитом знімальної групи роботи припиняють. Будівельники кажуть, перерва на обід. А чого не працюєте, хлопці? Директор 8-ї школи пояснює, кошти на ремонт фасаду, а це майже 1,5 мільйона гривень, надійшли лише у жовтні, а освоїти субвенцію потрібно до кінця року. Роботи почалися з 10 жовтня, але були це роботи підготовчі. Проблема викликана якраз застосування піскоструйної технології обробки поверхні фасаду закладу. Ось, ну, власне, дійсно проблема є, дещо у нас не збігаються з Олександрівської гімназії графіки роботи. Директор школи погоджується, мала б узгодити роботи із сусідами, та ситуацію вирішують лише з появою начальника міського управління освіти. В ситуації ми зараз розберемося, буде складений графік. Шкодити навчанню дітей, здоров'ю в першу чергу не можна. Це правильно батьки звернулися. Ми вдячні, що ви теж прийняли цей виклик і розбиратися стали в ситуації. Зараз ми зберемося у 8-й школі, тому що ремонти ведуться саме по будівлі школи номер 8. То зберемося там і вирішимо, яким чином будемо працювати. Ці роботи необхідно виконати. Зрозуміло, що, слава Богу, що сьогодні ще погода дозволяє, але виконати їх так, щоб не було не просто скарг, а щоб не шкодити дітям. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Від кого залежить здолання корупції і хто наведе порядок у виборчій системі? Як вирішити проблему Донбасу і нарешті припинити війну? Український політик, лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко сьогодні відвідав Суми, де поспілкувався зі студентами сумських вишів та журналістами. Анатолія Гриценка називають одним із найвідвертіших політиків. Сьогодні він теж відповідає на усі питання і коментує гострі події в Україні, серед яких і новий закон про приватизацію державного майна. Ключовий законопроект, який цікавив владу, відтепер тільки Кабмін без Верховної Ради сам приймав рішення, що продавати і на яких умовах. Тобто парламент позбавляється права впливу на ці процеси. Тепер треба до другого читання всім уважно слідкувати за руками, за піаністами, які тиснуть по 5-10 кнопок і так далі, і дивитися, чиї вуха якого олігарха вилазять, залежно від того, яка фракція голосує. Взаємини України і Міжнародного валютного фонду. Анатолій Гриценко переконаний, кредитні гроші мають для нас надто дорогу ціну. Ринок земель з наступного року
категорично проти. Третя вимога – прискорена приватизація державного майна. Категорично проти. В стабільних умовах воно буде дорожче в 5-7, а то й в 10 разів. І третя вимога – це ще більше підняти ціни на газ для населення. На таких умовах кредит краще не брати. Гриценко безкомпромісний і в питаннях відповідальності влади за реформування країни. Говорить, українці не дочекаються змін без відповідальності і реального покарання. Тут важлива все-таки лінія, вона пряма чи вона гібридна. На жаль, от, як гібридна війна, так і гібридна оборона. І вона починається перша з Липецької фабрики і з інших фабрик Порошенка на території Російської Федерації. Я вважаю це абсолютно аморальним, коли президент Верховного Головнокомандувача, по-перше, не виконав вимоги Конституції, не продав свій бізнес, а по-друге, тримає бізнес на території держави, яку він називає ворогом, але його фабрики сплачують в бюджет тої держави мільярди рублів на рік, і вже порахували, що на ті його податки, які він сплачує в російський бюджет, можна заплатити грошове забезпечення для 5 дивізій солдат строкової служби Росії. Анатолій Гриценко вірить у дієвість і ефективність САП і НАБУ. Однак, говорить, боротьба із корупцією починається з першого крісла в державі. Щодо спроби змінити виборче законодавство, пояснює, це плюс мітингувальникам під Верховною Радою, та далі справа не піде. Відверто скажемо, це було зроблено під тиском вулиці. Добре, що влада зреагувала. Треба в інтересах суспільства ліквідувати оцю корумповану мажоритарну складу, заплатив мільйон і можеш не з'являтися в окрузі, тебе вже обрали. Я відчуваю розклади в парламенті і дуже низька ймовірність того, що друге читання буде успішним. При цьому Анатолій Гриценко вважає третій Майдан як форму протесту небажаним. Адже якщо немає довіри людей, влада має піти сама. А вирішення проблеми Донбасу кадровий військовий і екс-міністр оборони бачить у міжнародній миротворчій місії і в повному відновленні контролю над лінією українського державного кордону. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Сумські спецпризначенці перемогли на міжнародних професійних змаганнях «Гонки нації». Команда бійців підрозділу «КОРД» – корпусу оперативно-раптової дії – обійшла австрійців та американців. Подробиці у сюжеті. Така от нагорода, диплом нагороджується команда управління «КОРД» головного управління Національної поліції України в Сумській області за участь в міжнародних змаганнях підрозділі особливого призначення. Голова Нацполіції, генерал поліції другого рангу Сергій Миколаївич Князєв. Красива така нагорода, диплом. Ну, ми також нагороджуємо наших учасників цих змагань. Змагання міжнародного класу проходили у два етапи. Бійцям необхідно було показати вміння в альпінізмі, снайпінгу, кіллер-хаусі. Боротьба була запеклою, говорять чоловіки. Дуже сильні команди були. Не то, что Америка, там не Америка, а Австрия. Наши парни, такие как УДО, управление державной охраны, показали достойні результати. Успішному виступу команди сприяв не тільки високий рівень підготовки, але й підтримка колег та близьких. Перемога стала для сумчан приємним сюрпризом. Ніхто не ожидав, що така, як Сумська область, займе перше місце. Ну, результати, всі були просто шокировані. Ніхто не ожидав, що всі робили акцент в основному на американців або на управління державної охорони. Ну, парням просто чуть-чуть не хватило і все. Зупинятися на досягнутому кордівці не збираються. Готові до виснажливих тренувань задля якісної роботи та нових звершень. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Розбійників на гарячому схопили у Сумах. Двоє молодиків вирішили забрати цінні речі в іноземця, та їм завадили патрульні. Пізно вночі патрульні почули галас в районі вулиці Привокзальної. Там двоє чоловіків били перехожого. Помітивши поліцейських, один з нападників кинувся тікати, прихопивши портфель та пакет. Інший виявився менш спритним. Мож викинув! Стой на місце! Що хочеш? Нападіння?
Постраждалим виявився 23-річний громадянин Йорданії. Пізніше з'ясувалося, що напад на нього скоїли двоє 18-річних сумчан, які були на підпитку. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій», яка передбачає позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна. Капітальне оновлення вперше за понад півсторіччя. Бібліотека «Філія номер 5», що на Луці, знову відчинила свої двері для відвідувачів. Тепер читати улюблену літературу місцеві жителі будуть у теплому та комфортному приміщенні. Бібліотеці номер 5 – 64 роки. І вона єдина на всю Луку. За цей час капітальні ремонти тут не проводились. Працівники закладу, а також місцеві жителі неодноразово звертались до влади. Проте щоразу латати дірки у стінах та підлозі доводилось самотужки. Тож реставрація бібліотеки для них важлива та довгоочікувана подія. Вот я 30 лет директором, и ремонт мы делали так, своими силами. Где-то помажем, где-то подкрасим, где-то побелим. Здесь не было воды, не было воды, не было туалета. Ну, мы довольны очень. Библиотека очень хорошая, она пользуется авторитетом здесь, работает со школами. Мы очень рады, что вот именно ко дню работников культуры произошло такое чудо. Ремонт тривав близько 5 місяців. За цей час зробили систему опалення та водовідведення, яких раніше у бібліотеці не було. За словами депутата міськради Дениса Бутенка, який ініціював реставрацію, у холодному приміщенні займатись було неможливо не лише дітям, а й дорослим людям. До того ж, бібліотека знаходиться поруч з будинком музеєм Чехова та садибою Линтварьових. Цю місцевість відвідують школярі, студенти, гості з інших міст та країн. Тож зустрічати їх старими та неохайними фасадами не можна, переконаний обранець. Она была очень в плохом, ну, она была в плохом состоянии. Сюда приезжают люди со всей Украины, не только на поместье Линтварёвых, проведают музей Чехова. И когда видят библиотеку в таком состоянии, ну, честно говоря, это не очень красиво. Была глобальная реставрация, были утеплены стены, крыши, внутренние работы сделали, система отопления, котел. То есть она прошла по энергоэффективности. На реставраційні роботи з міського бюджету виділили близько 1,5 мільйона гривень. Мер переконаний, слід приділяти увагу не лише центру міста, а й віддаленим його куточкам. Ми тоді вирішили в рамках програми забезпечення і проведення ремонтних робіт об'єктів соціальної значимості в віддалених мікрорайонах нашого міста. Ми звернули увагу на цей об'єкт, виділили сюди більше 1 мільйона коштів і зробили повністю капітальний ремонт. Ми повністю зробили капітальний, ми замінили систему опалення, ми зробили підлоги, ми зробили дах, ми зробили стіни, ми зробили утеплення, систему опалення, електровідведення, лампи нові, світильники, тобто комплексно підійшли. Відкриття оновленої бібліотеки приурочили до Дня працівників культури та освіти. А це, говорять гості, подвійний привід для свята. А ви, дівчата з України, ви солопенькі рідної землі. Вперше зроблений такий об'єкт від низу до верху, комплексно, повністю. Дійсно, це свято для всіх жителів мікрорайону, тому напередодні професійного свята – це велика подія. Місцеві жителі не приховують радості. Зоя Вікторівна відвідує бібліотеку з дитинства. Говорить, для жителів Луки це не лише місце для читання, а й осередок спілкування, проведення творчих вечорів. Для мене це взагалі настільки дуже таке трогательне свято. Ми, будучи ще дітками в свій час, з Баранівки через мост ніякого транспорту не чекали і бігли в оцей осередок культури. Це був для нас храм душі. Завжди нас зустрічають рада працівники цієї бібліотеки. Вірять, оновлена бібліотека стане місцем роботи, відпочинку і спілкування для нових поколінь сумчан. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Побачити Грузію очима художників можна у Сумах. У муніципальній галереї відкрилась виставка вражень «Згадуючи Мцхета», присвячена подорожі до першої столиці Грузії. Автори – київське подружжя Олексій Малих та Марина Афанасьєва. Роботи виконані у техніці Левкасу. Більше у нашому сюжеті.
Київські художники Олексій Малих та Марина Афанасьєва вперше у своєму житті побували у стародавній столиці Грузії – Мцхета. Спогади і враження від подорожі найдавнішим містом країни, яке називають духовним серцем Сакартвело, тобто Грузії, втілили у виставці під назвою «Згадуючи Мцхета». Місто було закладено царем Мцхетасом, який себе вважав нащадком Ноя. Відповідно, і храми Мцхета були закладені дуже давно, в 4 столітті нашої ери, коли Грузія прийняла християнство. І те, що ми можемо побачити Мцхета, це є унікальним. Храм Джварі, храм Христа, був побудований на тому місці, де свята Ніно поставила хрест виноградної лози під час хрещення Грузії. Унікальна архітектура, стародавні храми, святі Цховелі та Джаварі, що стали символами середньовічної Грузії, найбільше вразили художників. Що вразило? Вразило те, що ці грузинські храми, вони дуже відрізняються від наших українських. Інша архітектура, зовсім інша, вона дуже аскетична, це камінь, це дуже такі форми без якісь там прикрас. Там є прикраси, вони дуже, дуже цікаво, вони зроблені з каміння. Зайвого в цих храмах немає штучних квітів, немає золота якогось там. Там навіть свічки ставлять в такі, якісь, не знаю, якісь круглі такі тарелі, такі великі, з меді зроблені. І там просто пісок насипаний, туди ставлять свічки і все. Роботи художників виконані у техніці левкасу – це суміш гіпсу або крейди з клеєм, яку наносять на дерев'яну дошку кількома шарами. Після цього створюють малюнок фарбами. У стародавні часи саме таким чином писали ікони. У нас яка ідея? Мої полотна – це як фрески, а її лівкаси – це як рельєфи, які з камня зроблені і внутрі храмів цих, і з фасадів. Там є такі дуже цікаві рельєфи. Ну, і якісь теж асоціативні речі, які зв'язані з тою поїздкою. Олексій Малих народився у Берліні, закінчив художньо-графічний факультет Московського педуніверситету. З 23 років – учасник регіональних та зарубіжних виставок. Його дружина і художниця Марина Афанасьєва народилася у Києві. Закінчила філологічний факультет педуніверситету імені Драгоманова. Живописом захоплювалась з дитинства. Їх роботи зберігаються в приватних колекціях України, Польщі та Німеччини. Грузія для чоловіка, який туди потрапив, відкладає отпечаток на всю оставшуюся жизнь, всеми традициями, встречами, людьми. Это как-то особенно. Каждый грузин видит по-своему. Вот. Но то, что выставка воспоминания разбередила душу и заставила вспомнить свои поездки, вот. В этом плане мне очень понравилось. Перша презентація виставки «Згадуючи Мцхета» відбулася минулого року в Київській галереї «Білий світ». Цьогоріч експозицію привезли до Сум, її можна побачити до 26 листопада. Художники ж мріють, щоб їх роботи побачили у Грузії. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.